кукурудзу. Вже варена. Будьте викладати на тарілку. А ну, ви то викладіть, я зараз прийду. Ще горяча. Гаряча. Я покормив пса. Ай, ну добре, добре. Зараз ще кістами. Ну, дощ паде. Ви любите кукурудзу? Дуже. І ще бо то гаряча там. Чи зварилася? Варена. Угу. Ну, ви ж добре, що ми Та оборвали. беріть ви, Бо вже дощ паде. пробуйте. Ну, дякую. На здоров'я. Вже не буде більше. На другий рік хіба дасть Бог. Один маму приніс помідори, а може би зробили кетчуп такий, ви знаєте. Треба мало м'яса взяти, та може би шашлик уже не щось кортити Ну, та спечи. підеш пахне, займо, коли без пішов. На виходні спечи. Ну, та піди, та купи. Ну, та я йду ото поважити самі. Добре, добре.
Ну, мамо, аби кілька м'яса купив Ну, добре, на добре. шашлик. Та не серйозно до твоїх служб. Мені треба приправи. Перець теж мало. Сіль і воду мінеральну. Ви відпочиньте, я то поріжу. Ну, добре, добре. І шашлик. Добре, добре. Так, А ви кури кормили? я піду за кури покормлю. Ну, йдіть.
Де ти йдеш? Тільки. А ну сюди. Чуй закрив. Балончик. Треба ремонт буде, тоді на вулицю то замотаємо. Ну, де фольга? Де фольга? Хліба два кусочки треба. Солонину хочу спечи. Печи. Солонина тут, ні? Два куски нам достане. Дім. Ну, беру і перест. Смужка солонина. Замотувати кром.
Може тут сам зроблю, вийдіть качкам давайте. Бо вже голодні. Ну так йдіть замніть, бо вже голодні.
можете пак і завтра їсти. А ну сира та й соус, то що сте зробили. А сосира, ну це відкриєш. Кетчуп. Файно пахне. Ну, кажи. Добрий сир. Мгм. Добре. А ну розмотайте. Мені дві. Собі більше. От. Ну, нате собі. А ну нате собі меч такий, як хочете, бо мені з м'ясом не їсти. Так. А ну соус який сте зробили. Що треба гості. Ну смачного. Дякую. Угу. Добрий соус. Треба дуже йти фасолю, то все пообривати. І соняшник, і бураки, все. Вже треба буде возик взяти, то так. Файно, дякую. На здоров'я. На фасолю. Чекай, Держите за мене. одно вже відко, бо там ще роса. Найди відтане. Давайте мені. Та, що мало зеленіще, то не лишати ще. Може було зелені окремо. Зелене так. Воно все файно, воно файно розпіло.
Міцніше. Капусту шиблено на головочку, вирвемо, а другу ще лишимо. Поможе Качкам. качкам. А ну, йдемо висипати. А ну, висипайте, висипайте. Тут підемо книгу. А ну там на кінці говорю. Все. Якось стігайте. На такий приправок зараз позв'язую. А ну там коли.
жовтні місяці. Це ж таких году на насіння вже щось. Я помідори повиривати. Вони ще доспіють до вікні. Решта вже і так майже померзли. Опа! Все, якщо хотіли. Там ще одна з собі воду. Цього ж людок не болить, це добре для нас. Ножик туди ходить, де це не згубив. Ой, яка красавичка маленька. Листок хаба. Все буде. Виходьте. У нас це такий ніж. Не, Ого. Даруєте? Де то ще берете, я то візьму. Або замішу. Це треба буде щось із запиточку так що збалити. А ну чекайте, не можу знайти. Фелікс. Фелікс. Де ти був? Де ти був, а? Ну так, будемо чисто. Ну, може без мене насіння щось вибрали. ага, я буду. Ну, може себе було. Що тут? Ну, все буде тут. Буде, о, це файно. Ну, щоб так висушити, то А то там може ще. Маленька. ну, це великі Мгм. такі зерна. Де, що таке? То зв'язуєте? Та якось може бути так зв'язано. Так віса. Не знаю, що це таке. Але ще сісу прив'яжіть. Може так риба буде. Ну, хоч там повісимо. Ну, йди, то ти. Поділили. Що ви два не поділили, друзі? Він це бояв, вже він впаде. Ох ти. Зграє, як то злоба. Ти Такий, злий? як тот качув точно.
Він тобі ніч не казав. Ти нащо годриш? Надо щось має той. Ти то все там є ж було. Ну що, чи що? Лапку не даєш? Ай, ну. Їх ти хлюпари. Де? Сидів, галочить. Де тут їж гируш таку? Іди. Чесно. Чесно кажу. Дай мені лапку, дай. Дай лапу. Дай. Дай лапку, файно. Так, о. Молодець, Молодець, Денька, молодець. молодець. Робить тобі все щось файне. Дай другу.